75-70 кілограм. Головаш Микола, Заєць Олексій. Головаш Микола, синій кут, Заєць Олексій, жовтий кут. Після цієї пари на форт запрошується. 65-70 кілограм. Головаш Микола. Давай, давай! Заєць Олексій. Боротьба за третє місце. Рома, не трать сили. За отворот і шею виданую. Рома, руки не просто так. Отворот на шею. Там, де ти ще з головою. За отворот взяв і за шею. Приворачуй. Молодець, держи, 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 держи. Держи, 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 держи. Нет, немає, вже удержання не считається, Рома. За болячку. Болячку делаю. На шею, Рома, на шею. За кимоно, за кимоно. Вот, и шею выдавливай. Да, да, да. Отвороты нахуй. Работай, работай. Подавые, Рома. Рома, вот так. Вот так.